Кропивницький фінал в Олександрії. На місцевій базі «Гірник» відбувся п'ятий етап Кубка України з велокросу. Учасниками останніх національних велозмагань року стали гонщики усіх вікових груп. Це змагання проходить по всім возрастним категоріям, від юношей, дівчаток до самих взрослих. Фінальний етап Кубка країни проводили протягом 2 днів. Перший день змагань було це всеукраїнські змагання, проходили індивідуальна гонка на час, а потім естафетна гонка. Другий день змагань – це Кубок України серед чоловіків і жінок в індивідуальній гонці на час. Останні змагання року були найдалішими для кропивницьких велогонщиків. Так, в індивідуальній груповій гонці серед жінок першою фінішувала Олена Гуцан. У чоловіків в естафетній гонці на 13 кілометрів не було рівних вихованцю обласної школи вищої спортивної майстерності Ігорю Кроту, який вперше виступав на Олександрійській трасі. Профіль траси зовсім інший. У нас пісочна, тут земля, дерева, дуже вона технічна. Мені сподобалось, я тут перший раз за всю свою кар'єру. Доволі таки цікава траса, для мене вона була нова, і із-за цього вона була важка, тому що були дожі, вона була ще й плюс мокра, земля вона в'язка. За підсумками 5 етапів Кубка країни Ігор посів 3-е місце. Всі етапи були важкі, дуже важкий був етап в Кременчузі, був дощ, ми попали на сурові умови. То я думаю, що кожен етап був по-своєму важкий, як і сьогоднішній. Сьогодні були свої казуси. 2-е місце у загальному заліку у Богдана Ряпосова з Полтави. А володарем Кубка України став ще один кропивницький велогонщик Руслан Бондаренко. Також цьогоріч наш земляк 4 рази виграв чемпіонат України з маунтинбайку. Чемпіонат України по маунтинбайку був успішний. Потім в Харкові проводився маунтинбайк, міжнародна гонка. Теж була успішна для мене. Много успішних стартів, в основному, було по маунтинбайку. У жінок володаркою національного кубка стала полтавчанка Тетяна Філоненко. А 2-е та 3-е місця у загальному заліку посіли кропивничанки Єлизавета Бабука та Катерина Сокур. Я, як віце-президент федерації, доволен ітогами цього сезону, ну і цієї гонки в частності, тому що у нас тут медалей дуже багато. Так що, в принципі, год закінчимо на мажорній, так сказати, ноті. Якщо на всеукраїнському рівні наші велогонщики виступи завершили, то на обласному їх чекає ще один старт – гонка з велокросу на трасі у парку Добруджа. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.